Пам'яті героїв Крут в Івано-Франківську влаштували військово-історичну реконструкцію бою столітньої давнини. Відтворили один із епізодів російсько-української війни 1918 року. Реконструктори кажуть, схожих протистоянь у той час відбувалося чимало. За сценарієм більшовицькі заколотники захопили частину території міста, вимагають від української влади визнання Республіки Рад, вимагають фактично капітуляції. Війська Центральної Ради блокують заколотників, намагаються їх штурмувати, але заколотники бороняться відчайдушно, тому що на підході війська Раднаркому, на чолі яких в авангарді йдуть матроси Балтійського флоту. Сили у театралізованому бою майже рівні, втім українським військам вдається знищити загін, який прийшов на підмогу ворогу, і таки змусити більшовицьких заколотників здатися. В тій битві, яку зараз ми відтворювали, всі моряки Балтійського флоту були вбиті. Тому і українці змогли зрештою виграти. Тоді була революція, в більшості моряки Балтійського флоту найбільше підтримували червоних, той режим. Відповідно, вони і на Україні також проводили зачистки, бої і так далі. На озброєнні в українців гвинтівки, кулемет та гармата. Стріляють холостими, втім все майже як насправді, у тому числі і вбрання вояків. Актори кажуть, на той час захисники УНР єдиної уніформи не мали. Використовували обмундирування, що збереглося на складах царської Росії. Одягали те, що було під руками, намагалися все-таки якось упорядкувати зовнішній вигляд. Ну, робили якісь самодіяльні якісь речі. Ну, чому? Тому що головне, що знімали погони і царські кокарди. Ну, а приналежність до УНР – це оцей шлик. Відвідувачі не приховують захвату від реконструкції. Особливо вражені побаченим діти. Мені дуже сподобалось. Це як було в реальності. Я майже не повірив, що стріляли по-справжньому. А треба й молоді, дітям це все, щоб вони росли з тими спогадами, з історією нашою. Це є дуже важливо. Загалом у реконструкції взяли участь понад сотня осіб із різних міст України. Присвятили театралізоване дійство століттю битви під Крутами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.